Депутати обласної ради змушені працювати у напруженому режимі, щоб надолужити втрачений час. А все тому, що довго не могли визначитися із кандидатурою голови обласної ради, а отже розпочати роботу. Нині головне – бюджетні питання. Бюджет 2016 року, як зазначалося на засіданні профільної комісії, обрахований на основі старої податкової бази, без врахування змін до податкового кодексу. Тому що їх нема, не прийняла ж Верховна Рада, а нам теж треба, і треба затверджувати показники. Ще скажу, що в цьому бюджеті захищені статті закриваються на сьогоднішній день у проєкті бюджету. Як буде далі по наповнюваності бюджету, побачимо. За словами директора профільного департаменту Павла Кропивки, розмір обласного бюджету на 2016 рік – 4,5 мільярда гривень. Але ця цифра може дещо змінюватися. Складність у тому, що готується нова податкова база, а державний бюджет досі не затверджено. Основні проблеми, які були в попередні роки, такі і в цьому році, це забезпечення захищених статей, в першу чергу заробітної плати, індексації заробітної плати, сплата комунальних послуг, спожитих енергоносіїв бюджетними установами. Ну, але цей бюджет все-таки він дещо буде сприятливіший, в якому плані ми збільшуємо долю капітальних видатків. Присутні на засіданні представники громадськості засипали чиновників запитаннями. Вимагали звіту про витрачені у 2015-му кошти. Згадали і про будівництво Червонозаводської школи. Понад 2 роки тому підрядник, як зазначалося, втік з грошима. Мова йде про понад 400 тисяч гривень. Нині цим питанням займається виконавча служба. Полтавці сподіваються на вирішення у новому 2016 році багатьох проблем, які залишилися невирішеними.